Два сапери, два водії сапери і керівник групи піротехнічних робіт у повній амуніції готова до розмінування території. В нашій роботі дуже важливий захист сапера. На мені зараз одягнутий бронежилет і захисна каска. То, що на броні, це два турнікета, лопатка мала саперна, щуп саперний, рація для зв'язку між саперами і начальником, і саперна кішка, і металошукач. Ну, мінімальний набір, який потрібен для розмінування саперу. Завдання – забезпечити проїзд автотранспорту дорогою у полі. Ну що, нам треба провірити цю дорогу. Один бере одну колію, а другий – другу. І потихеньку йдемо. Женька, починай, Макс за тобою. Металошукач – основне знаряддя нелегкої праці піротехніків. Це є ЦМД, допомагає нам в пошуку металевих об'єктів, які скриті під шаром ґрунту або замасковані. Ну, допомагає нам в пошуку якихось протипіхотних чи протитанкових мін замаскованих. Глибина виявлення 30-40 сантиметрів, це вже вважається ефективно для цього металошукача. Виконуємо пошук такими ось рухами. Поки що ми не виявили. Ось опутал нам дає сигнал. Поки практикуються у пошуку вибухонебезпечних предметів, піротехніки розповідають про свої будні. Робота опасна і складна, що треба під жарким сонцем розмінірувати. Нас, якщо ми щось знаходимо, у нас всюди складні випадки. Противотанкові міни знаходили, протипіхотні міни, касетні елементи, артснаряди. Саме важче, по-перше, знайти його, бо якщо не знайдеш, то може бути критична ситуація. І перевозити не можна, бо може детонувати, підірвати потрібно на місці. Що мотивує вас? Ну, допомогти людям, зберегти їхнє життя, рятувати. Для цього виконуємо свою роботу. Крок за кроком рухаються сапери, ретельно обстежуючи кожен клаптик дороги. Так і натрапили на небезпечну знахідку. Виявили міну. Дивимося візуально, чи немає навколо нічого, чи не було підступів якихось. І акуратно щупом проводимо під нею, чи немає міни ловушки. Адреналін, бо не знаєте, що знаходиться поряд з міною, під міною. Там може бути будь-що, може бути міна-сюрприз. І якщо якісь необережні рухи виконувати або маніпуляції з міною. Після виявлення міни стоїть завдання її знешкодити. В принципі, можемо саперною кішкою її вже стягнути з місця. Якщо там є міна-сюрприз, то якщо ми її зрушимо з місця, то міна-сюрприз вибухне і передасть детонацію на протитанкову міну. Називається кошка. Ми зараз будемо її обв'язувати міною, бо ми не знаємо, що під нею знаходиться. Може знаходиться, як колега сказав, міна-ловушка. Ми зараз її зацепимо, війдемо на безпечну відстань, сховаємося і здьорнемо, чи немає нічого під нею. Як стягнули міну, чекаємо хоча б 15-20 хвилин, і лише тоді один йде провіряти, керівник виконання робіт, в тому числі я йду перевіряти, що там як. І лише тоді скажу, що можна транспортувати. Потреба наразі у піротехніках неабияка. У мирних регіонах України створили спеціальні навчальні центри, де будь-хто може пройти курс підготовки. Триває навчання 1,5 місяця, а далі практикуються 3 дні ось на таких зборах. Потім на схід, до роботи. Якби почалася повномасштабна війна, не стояв восторонь і хотів щось допомогти державі. І согласився піти перекваліфікуватися, бо я був начальником караула, виїжджав на пожежі, перекваліфікуватися, піти на сапера. Пішов, відучився в університеті 3 місяці, потім також прийшов в Закарпаття, відійшов оці 3-денні збори і поїхав на ротації. Був на 4 ротаціях, в Харківській 2 рази і в Миколаївській 2 рази в областях. Михайло Варга зізнається, робота вкрай небезпечна, але й дуже потрібна. Страшно, то всім нам страшно. Просто якщо знаєш свою роботу і правильно виконуєш, як тебе навчили, все поступово робиш, як все має бути, то не страшно. Так як я і керівник
робіт, я відповідаю за свій особовий склад. Мені треба їм і показати, щось розказати. Багато чого. Знаходили такого цікавого, що вони так заміновували, що нам треба було деколи по пару днів, щоб знаходити всі. От там одна міна, але вона зв'язана з другою, і ми то все так потрошку знаходили. І що не могли, що не могли транспортувати або щось зняти, та підривали на місці. Після зборів піротехніки вирушають на ротацію підмінити хлопців на сході. Ми говоримо про наших піротехніків, про мужніх та сміливих хлопців, які наразі будуть від'їжджати на ротацію у східній області України. Адже з початку повномасштабної війни професія піротехніка стала вкрай затребуваною. Наразі ми збільшили кількість наших піротехнічних відділень втричі. Якщо раніше у нас працювало лише 11 піротехніків, нам для Закарпатської області цього було достатньо, тому що ми знищуємо здебільшого вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, то зараз поля, городи, населені пункти України вкрай засмічені вибухонебезпечними предметами, тож піротехніки їздять на ротацію постійно. Наразі ефективно працюють на сході 34 закарпатські сапери. Це 6 піротехнічних груп. Загалом закарпатськими піротехніками здійснено 16 ротацій і знищено понад 12 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ворог дуже підступно мінує населені пункти, залишаючи по собі дуже складні мінування. Інколи наші піротехніки навіть цілі консиліуми утворюють для того, щоб з'ясувати, як знищити чи знешкодити той чи інший вибухонебезпечний предмет. Професія потрібна, тому ми запрошуємо на роботу до піротехнічних підрозділів після відповідного місячного навчання у відповідних закладах ДСНС. Хлопці можуть приступати до очищення території, робити потрібну для країни зараз місію. Варто додати, за час повномасштабної війни жоден закарпатський піротехнік не загинув. Сапери продовжують фахово розчищати деокуповані українські території і наближати крок за кроком повернення людей у рідні домівки.